Доброго ранку! Ви на каналі Ніна Фром Київ. Приїхала я в Юск і якраз виявилось, що тут Чорна П'ятниця. Я навіть і забула. Тож, запрошую вас із собою і якраз подивимось, які знижки тут пропонують. Знижки на білизну. Почну ось комплект білизни. Фланель, така наче баєчка. Розмір 2×2,20 тут. І розмір 1,40 м на 2. До цього комплекту входить підковдра, наволочка і простирадло. Фланель така м'якенька, пам'ятаєте, наче баєчка. І ось в такому принті, і ось в такому. Це все фланель. І зелений. Сатін. 1,40 м на 2 і 2×2,20 м. До цього комплекту простирадло не входить. Тільки наволочка і підковдра. Ось такий бежевий. І трошки з зеленим таким відтінком. Це сатин. Ось такими, отакий принт. Теж сатин і в двох розмірах. Відповідно, така ж ціна. А ось дивіться, який чудовий принт. Квітковий. Наразі тут в комплекті з простирадлом. Ціна вказана на 1,50 м на 2,50 м. Одразу покажу все, що склад сатин. Ось такий ще принт. Комплект з простирадлом. Голубий. Тут доволі погане освітлення, але все одно видно. Далі. Це бавовна. Розмір 1,40 м на 2. Тут якраз набор під ковдра, наволочка і простирадло 1,250. І ось в такому кольорі. Це котон. 2×2,20 м. І ось така ціна. Це комплект без знижки, а ось бавовна. Повноцінний комплект з простирадлом 900 гривень, але тканина дещо тоненька. Цікавий принт. Але тоненький. Ось навіть я покажу, яка якість. Тоненька така. Бавовна. І знижка 900 і 1500. Ну, відповідно, полуторне простирадло і звичайне. 1,40 м на 2. Жатка. Ціну знижено. І, відповідно, розмір. Я показую 1,40 м, а тут 2×2,20 м. Ось такий комплект. По краю отакий кантик веселий. З простирадлом. І теж ціну знижено. Ну, можна зорієнтуватись. 1,40 м на 2 по 900 гривень, а полуторне простирадло 2×2,20 м, 1,50 м. Сатин. Доволі непоганий такий принт. Теж ціну знижено. А ось дивіться, який чудовий. Навіть наче чоловічий, хоча я не приймаю, коли чоловічий, жіночий, кому яке подобається. Теж знижка. І відповідно по розміру 1,80 м на 2. Комплект з простирадлом. 1,750. Так, а тут дивіться, ціну знижено на цей комплект, доволі популярний сатин. За рахунок переплетення ниток вимальовується такий малюнок тканини, утворюються начебто полоси. Це м'якенький сатин і на нього зараз теж знижка, але до комплекту не входить простирадло. Так, простирадло, розмір, ціна. Простирадло, розмір і ціна. Це просто біле бавовна.
Далі. Так, тут простирадло має куточок. І ціна. Розмір видно. Показую розміри і ціна. Різні кольори. І темні, і білі. Трикотажне простирадло ось на резинці. І ціна. Розмір. І ось такий розмір. І ціна. Це на резинці трикотажне простирадло. Світленьке і бежеве. Ось такий колір. Ось дивіться, який чудовий принт. Веселий. До цього комплекту не входить простирадло, але дві наволочки. Ось такий принт. Сюди входить одна наволочка і нема простирадла. І знижка на нього. Покажу трошки, як виглядають принти цієї білизни. Дивіться. Можна роздивитись принти саме таким чином. Жатка. В магазині досить темно. Чудовий принт, веселий, такий дитячий. Дитячий взагалі. Чудові комплекти. Ось, дивіться. Так от виглядають ці принти. До речі, знижки не на все. Ось на ці набори знижок немає. Дитячі. Хоча ось на цей є. Ось таким принтом. Така яскрава зірочка. Чудове. Чудовий комплект. І на нього знижка. А на ті всі яскраві такі. Дитячі. Знижок нема. Взагалі-то я хотіла показати все, на що є знижка в Юску, але все одно покажу ось простирадло. На нього немає знижок, але ціну і розмір зараз покажу. Ось такий розмір і ціна. Ось такий розмір і ціна. Розмір і ціна різної якості, безумовно, і ціна. Можете зупинити екран і роздивитись. Ось таке простирадло м'якеньке, трикотажне на резинці. Да, ось воно вказано, що це на резинці. І ціна. Далі. Ось такий розмір. І ціна. Далі розмір. І ціна. Розмір. І ціна. Розмір. Простирадло. І ціна. Це мікрофібра. Простирадло на резинці, ось так от, з куточком. Трикотажне і ціна. Є отакого кольору. Далі, отакий розмір. І ціна на нього, це теж трикотаж. Різний розмір і ціна на нього. Різний розмір і ціна. І є ще отакого кольору. Ось такий комплект біло-синій з надписом FIFA.
і заявлено, що їх вже лишилось мало. В комплект не входить простирадло 650. Так, тут чудово видно розмір. Білий комплект і ціна. Ось такий комплект. Зборочка така по краю і ціна. Ось такий принт розмір і ціна. Ці комплекти з простирадлом. Це інший розмір і на нього ціна. Ось такі принти. Різні розміри і на нього ціна. Далі. Чудовий такий принт. Дивіться. І ціна. Різний розмір. Дуже видно ось такого розміру комплект і на нього ціна. Ось такий принт. Розмір не дуже видно. І на нього ціна. Ось такий. І на ціна. Так, наволочки. На них знижок немає. Це зовсім маленька. Ось така подушка. Гусячий пух. Ось така ціна. Далі. Це теж гусячий пух. І на неї ціна. Взагалі знижка 70% на всі подушки і на всі ковдри. Печений пух. Ось така подушечка. М'якенька. Далі. Печений пух. Ось така подушка. Ну, розмір стандартний. На ковдри теж зорієнтую, які тут знижки. Якщо ковдра була 6999, то зараз 3900. На ковдри майже не всі знижки. Це дуже індивідуально. Це можна обрати. Є і дуже велика ціна, і менша. Чудовий принт. Дивіться. Це сатин. Це все сатин. І на нього ціни. І до цього комплекту входить підковдра, наволочка і простирадло. Чудовий комплект. Так, освітлення дуже погане, знову ж нагадую, килими, на них теж є знижки. І зараз зорієнтую. Отакий кругленький килимочок плетений. Розмір його 120 см. Цей більшенький 2500. Розмір його 160 см в діаметрі. Ось такий, наче рогожка, він такий резиновий. Розміри. Ось, бачите? Розміри і на них ціни. Далі ось такий килимок. Тоненький, синтетичний. І ось розмір і ціна. Далі ось такий мохнатий. До речі, дуже приємний. І розміри. Розміри. Ось, ви бачите, тут розмір, а тут ціна. Розмір і ціна. Далі. Ось такий килимок. Розмір і ціна. Тоненький. Це товстий. І на нього є
Знижка теж. Тут розміри і ціни. Можна зупинити екран і все буде добре видно. Це який чудовий. Товстенький. Розмір і ціна. Ось такий килимок. Зараз я покажу на вітрині. Там більш гарно видно. Але взагалі-то я показую просто якість зараз килима. Ось такий плетений розмір і ціна. О, це гарний який килимочок. Дивіться, не видно його зовсім. Зараз я його покажу. Так, зорієнтую одразу його по ціні. Буду вважати, що це видно. І ось цей розмір. І зараз покажу, як вони виглядають. Дивіться. Дуже погано видно, народ навіть присвічує. Дивіться. Ну, покажу, як видно. На декоративні подушки знижок немає, ось окрім цієї. Верхня частина така лахмата. На неї знижка. А на ці всі зовсім знижок немає. Ось яка чудова лахматун. Скільки вона коштує? Клас. Штучна орхідея. Штучні квіти, вази. Як я вже казала, в мене ціль показати знижки. Підставка отака, соломка, на неї знижка. Але свічка дві в комплекті. Це свічка, яка від батареїк світиться. І включається, коли отут потягнути. Дуже зручна свічка. І підставочка. Ось вони більшенькі, ці свічки. Вона включається, коли отут потягнути. І виключається теж таким же самим чином. Дуже зручна. Підсвічник. На дві свічки. Дивіться, який чудовий лофт. Горщик. Керамічний. Рослина штучна і вазочка. Підтримка для книжок. Тяжка. Так, ось з двох сторін. Ставимо тримач і тут виставляємо книжки. Ось такий свічник. Тація. Дивіться, яка металева. Кам'яна така таця, тяжка. 800. Свічник ще отакий. Ось така ваза. Дивіться, наче ракушка. Ось така. 500.
Ліхтарик, свічка. Ліхтарик, свічник. Ось такий свічник. І така металева таця. Ця легка. Чудова. Ось такий ліхтарик. Дивіться. Ставити туди свічку і дивіться, який він чудовий. Ось дивіться, який чудовий горщик. Кашпо для квітів. Начебто трошки потертий, в стилі лофт. 185 гривень. Маленькі свічники різнокольорові, в таких пастельних тонах. Ось така таця, дивіться, яка подовжена з дерева, можна зробити сирну нарізку. Маленький такий свічник, 150, і ось такий горщик. Ваза зі знижкою. Ось такий маленький горщик під квіти. 65 різного відтінку. Ось такі горщики маленькі. Така вазочка. Зі знижкою ось така ледь-свічка. Вона теж начебто вмикається, коли торкатися. Зараз вона не включена. Так, ну і покажу ціни трошки на годинники. На цей годинник ціну знижено. Зараз за 200 гривень можна купити такий годинник. На підставці свічник. Керамічний горщик. Така таця дерев'яна. 350. А ось яка чудова. Дивіться, який горщик чудовий. Клас. Написано, що це миска. Дивіться, яка чудова. Горщик. Кашпо. Клас. Це краса. Хоча можна туди і свічку поставити. І підсвічувати. Підставка ось така. 700 гривень. Підставка під квіти. Ось такий свічник. Чудовий. 135. Можна тільки уявити, як з нього буде сяяти світло. Класний. Вазочка. Ось така. І 75 гривень. Ось така маленька вазочка. Чудова. Ось такий свічник 200. І отакої форми незвичайної свічник 250. Дерев'яний свічник 300.
керамічна вазочка 175. Ось такий свічник 125. Вазочка керамічна такої форми, наче глечик. Ось така ваза. Горщик для квітів ось такої форми. Зараз покажу. До речі, йому тут краще буде стояти. Це кашпо для квітів. Так, гірлянди. На них теж є знижки. Покажу, які гірлянди. Ось вони. І на них відповідно знижки. Ось ця гірлянда. Ось вона 9. Поруч 11. Це вулична гірлянда 6 метрів. Вона з таймером. Ось на неї знижка. Ця коло гірлянда. Чудово вона виблискує. І вона зараз зі знижкою. Така гірлянда. Так, і номер 12. Бачите, це вулична гірлянда. Зараз вона теж зі знижкою. Це ціна на вуличну гірлянду. Трошки покажу новорічних прикрас в юску. Ось такий набір 135. Це скло. Маленький 125. Цукерочки. Далі. Ось такий декор. Бумажний. Далі ось такі прикраси. 175. І ось ці шари чудові. Керамічні шари 80, різні за формою і різні за кольором. Дивіться. Так, ось така керамічна таця. Зараз 350. Ну, а тут ялинковий декор. І дивіться, як можна цю тацю прикрасити отак от ялинковими іграшками. Гном зі знижкою. Ось такий гном. Він такий тяжкий. Тут мішечок наповнений. Тяжкий. Щоб він не падав, не перехилявся. І можна так от його встановити. Різного виду. Новорічні такі миски. 165 така мисочка. Зі знижкою такі ельфи. Два в комплекті 115. Чашки. Новорічні чашки, величинка 150 і менше 100. Менший трошки, теж тут капшучок такий наповнений для утяжіння. Різні такі гномики, 65. Зі знижкою такий великий гном. Трошки менший гном, 600, без знижки. І ось такий гном, сіренький, 475. Олень такий от, зі знижкою.
ось такий ліхтарик 150, свічечку туди всередину і ось такий ліхтарик. Статуетка ялиночки, 3 штуки, зараз зі знижкою 450, керамічні такі ялиночки. 115, ось така ялиночка, начебто всередину, а вона світиться, бачите, вона світиться, така ялиночка, 115, зірочка, 185, керамічна, як статуетка. Так, далі, лицвічка. Нагадує, дуже нагадує вона свічку. Але це лицвічка 200 гривень. І включається отак от, коли її активувати, поставити батарейку, вона включається, коли отак от, коли верхівку отак от піднімати вгору. Таця. Вона тяжка, керамічна, величенька. 350 зі знижкою. Такі ліхтарики. Вони зі знижкою. 1150. Керамічний гном. 235. Так, паперова зірочка. Ось така, її треба скласти. Вона, напевно, з пластику. 235 в діаметрі 30 сантиметрів. Ні, вона паперова. Чого вона така дорога? Я думала, що вона пластикова. Так, свічник 125. Чудовий такий, з ялиночкою. Так, щелкунчик 550. Ось такий зелений гном. Дивіться, який чудовий лісовичок. 80. Теж такий з утяжелінням понизу. Отут у нього утяжеління, щоб воно не падало. І добре трималось, да. Зелені гноми. Зараз зі знижкою така лед-гірлянда. Зірочки. Ось так вона на стенді виглядає. Шишки. Цікава яка. Так, а шишки коштує 265. Ось такі шишечки. Так, все це LED-гірлянда, яка працює від батарейок. Гірлянда Санта-Клауса. Дуже цікаво придумали. Так, коштує вона зі знижкою 235. Але її я не бачу. Вже розібрали. Нема. Так, ну і зорієнтую на рахунок інших гірлянд, які зі знижкою 135. Ось гірлянда. 185, можна зупинити і подивитись, якої довжини вона. Вони на стенді, звичайно, є. Третя зірочки. Зірочок гірлянди третьої нема. Дивіться, яка скатертина. Льняна з таким принтом новорічним. Ще й вишитим, бачите? Цікава скатертина, і її ціна 900, розмір 100,
40 на 240. Ось такий свічник. Поодинокий 150. Який цікавий гном. Гном такий, лахматун. 225, він зі знижкою продається. М'якенький таке. Боже, який він приємний, цей гном. Хоча на вигляд дещо дивуватий. І ось такий зелененький гном. Лісовий чок. 125, зараз він зі знижкою. Капшучок утяжеління тут є. Гарнюня. Ось така ялиночка. 225. Таця велика 850. Дуже тяжка і дуже велика. Не буду її витягати, бо зараз все це завалю. Діаметр цієї таці 40 см, висота 6 см. Так, ось такий віночок. 450. Ось така таця ялиночка. Наче тарілочка. Зараз вона зі знижкою 275. ледь свічка, одразу дві штучки. Дуже зручна, до речі. Дивіться, дуже ефектно виглядає на столі. Вона наче справжня. Сервант зараз зі знижкою 15 тисяч. Дивіться, яка поличка. 1250, але вона без знижки. Лаконічно і просто. Можна застосувати і для квітів, і для книжок. Так, знижка на ось такий столик. Він такий тяжкий. Фіберстоун. Це матеріал, мабуть. Але чудовий столик. Можна його використовувати як підставка під квіти, або взагалі як просто такий маленький столик. Ось таке дзеркало. Зараз зі знижкою. Ось дивіться, покажу, як ця свічка. Знижка на стелажі. Ось на такий стелаж. Майже 1000, до речі. Це такий вузенький, але є отакий ширший. На нього теж є знижка зараз. Але ось цей чудово виглядає. Покажу навіть ще декілька стелажів. На них зараз є знижка. Цей стелаж теж зі знижкою. І він має ще знизу таку поличку. Так, з розсувними такими дверцятами. І він теж зі знижкою. Досить немаленька така знижка. На 1400. Ось цей стелаж. Немаленька знижка. Так, цей стелаж досить популярний, до речі, для квіточок. Ось такий стелаж, зараз на нього знижка 2500. Бачите? Ну, гадаю, видно його форму. Зверху він завужується, а знизу розширюється. Можна
додати туди освітлення і ставити квітки або книжки. Гарний такий стелаж, але був такий менший. Я зараз його не бачу. Нижче був, влітку я бачила. А зараз такого стелажу. А, ось, він же ж зверху, оце він. І на нього реальна знижка. Бо влітку ми таким стелажом саме зацікавились, і моя знайома його купувала саме за 2000. Да, 2600. А зараз на тисячу менше він коштує. Да. Знижки реальні. Тут знижки точно реальні. Бо ми влітку якраз цікавились такими стелажами. Ось бачите? Дивіться, яка знижка. І такий стелаж. І покажу ще й такі стелажі. Не дуже видно ціну. Зараз покажу ціну. Цікаві стелажі. Знижки доволі привабливі. І ось такий стелаж. Це все стоїть на горі, але для вас все покажу. Ось такий світильник на ножці. І його ціна 1000. Зараз знижка. Ось цей світильник. Атмосферний доволі. Так. 1500. Так, і ось ще один стелаж. Це метал. Угу. Аля? Ау? Але на цей стелаж знижки нема. На ці стелажі є зараз знижка. Ось така настольна лампа. Зараз 800. Так, ось ці настільні лампи 10 і 11. І на них ціни. Ось такий набір столиків зараз зі знижкою. Одразу два столики. До речі, ролети ось ці день-ніч. Раджу всім. Зараз на них знижка. Це ще злітку 750. Ну, це на ці розміри вікна ось. 45 на 180 сантиметрів. Раджу такі ролети. Різні розміри, різні ціни, але зараз на них знижки. Ось бачите? От саме ці ролети, коли перекривається одна полосочка. Для квіток дуже гарно, влітку особливо. І не спекотно, і перекривається білого кольору, але я бачу, ці лишились тільки беж. Білого кольору, звичайно, краще.
Так, рушнички, дивіться, які чудові рушнички. Білі, червоні, сині, ось такі винного кольору і світло-сірі. Так, розмір 70 на метр 40, 275. Зараз вони зі знижкою. Так, да, ще отакі зелені є. Ось такий килимок, дивіться. У ванну кімнату прорізинений знизу білого кольору, синього, бежевого, сіренького. Але сіренький, дивіться, який приємний. Трошки такий відтінок, наче бузковий. І на нього ціна. Розмір 70 на 120, ціна 500. Чудовий килимок. Дуже приємний, м'якенький. Наче шовковий. Так, на вітальні теж знижки. Але не всі. Начебто ті ж самі знижки, які були і влітку. Зараз я перевірю. Бо я якраз влітку цікавилась цим питанням. Потрібна була вітальня недорога. Тут шафи і вітальня. Зараз подивимось. Так, дзеркало. Зі знижкою ось таке дзеркало. І ось це чудове дзеркало на підставці, теж зі знижкою. Дзеркало ось в такій рамці. Величеньке і теж зі знижкою. Розмір 72 на 162. Так, і ось така шафа. Я точно знаю, бо ми влітку її саме купували. От та, що знизу, сама нижня ціна, її вартість влітку була біля 10 тисяч. А зараз вона ще більшу знижку має. Ось на цю шафу, до речі, рекомендую. Дуже зручна, недорого. Дивіться. Наповнення тут можна вішати, поруч можна складати речі. І знизу розсувні такі ящички два. І ще один відкривається. І що дуже гарно в цьому варіанті, що нема ручок, вони не займають. Не займають приміщення ручки. Ну і стає вона в невеличкому приміщенні, бо саме ця шафа вузька, 80 сантиметрів. І зараз на неї ціна. Так, на це дзеркало теж знижка в такій рамі. Дзеркало. Знижка, я бачу, на відрозпит далі. Ось на це 715 зараз воно коштує. Так, на капці нема знижки, 400. Ось такі капці є. Бачите? 400. Але дуже гарна, я бачу, подошва. Так, покажу знижки на приладдя в ванну кімнату.
така таця зелененька, 300 гривень. Але ці знижки були ще влітку. Диспенсер 250, якщо так от брати цілий набір. Так, скляночка 175. Ну і тут же ціна за килимок 415, ось такий бежевий. 50 на 80. Він теж так от прорезинений знизу. Килимок, дивіться, з такими накрученими нитками. Теж знизу він прорезинений. Теж зі знижкою. 825 зараз. Цікаво так зробили. Уявляю, як по ньому можна ходити. Заплетено так. Дивіться, який чудовий килимок. Бачите? Ось такий. Ось такий кругленький килимок. Діаметр 70 сантиметрів. Теж прорезинений. Так, і ціна на нього зі знижкою. Він є в двох кольорах. Сірий. Ось я бачу і білий. М'якенький такий. Дуже приємний килимок. Так, килимки взагалі тут зі знижками. Зараз покажу. Ось такий. 450. Килимок, в якого по краю так китиці. Бачите, такі китиці по краю. Такий килимок розміром 50 на 80, 450 гривень. Ось такий килим з лохматою такою шовковою ниткою трошки. Він, дивіться, такий густенький. І такий килим розмір у нього 50 на 80, 575 гривень. Далі ось такий килим покручений, м'якенький. І його ціна 450, а розмір 50 на 80. Далі ось такий килимок 450, наче плетений. 415 бежевий. Всі вони 50 на 80. Ось такий килимок, 515, поліестер, ось такий килим, теж прорезинений низ, такий звичайний. Це якраз той килимок, який буде електризуватись, поліестер, 115. М'якенький такий, з поролончиком килимок всередині. Знизу ось такий протисковзючий, розмір 50 на 80, 400, він без знижки, поролоновий такий всередині. Так, рушники різних кольорів, розмір 70 на 140, 275, кольори повторюються в різних розмірах. Далі. Ось такий 425, розмір 100 на 150. І маленький рушник 70 гривень, 40 на 60. Ось такий. Зовсім маленький, по 27. 20 на 20. Напевно, для інтимної гігієни. Такі маленькі. Так, мочалка 25 гривень. Так, і ось такі рушники в полосочку 250 гривень. Розмір 50 на 100.
розмір 40 на 60, 125. Написано, що це бавовна, але не знаю її якості, не знайома. 70 на 140 ось в таких кольорах є рушнички, 500. Ну і покажу білі рушники. Розмір 60 на 130, 175. Біленький ось такий. Далі розмір 40 на 60, 45 гривень. Кухоні. Далі 185, 120 на 50. А ось ці рушники з такою структурною полоскою, вони взагалі без знижки. Ось бачите. Але вони чудові, дуже приємні. Так, і ось такий рушник без знижки, 600 гривень, 70 на 140, з таким принтом. З однієї сторони темно-сірий, а з іншої сторони світленький. Так, рушник-тюрбан. Одягається на голову для просушки голови після миття. Рушник тюрбан. 135 гривень. Ось бачите, отак от він вдягається на голову. Ну і розміри можете побачити. Він має отак от зав'язочки. Зручно його так от можна вдягти і накрутити, закріпити на голові. Склад, до речі, склад такий поліестер, наче махрові халати роблять зараз такі. Рушник 50 на 90, 100% бавовна, 125. Так, і ось такий рушник по низу має купон. Тваринний такий купон, зебра, тигр. Різних кольорів. Розмір 50 на 100. 150 гривень. Є більші такі рушники. По 300 гривень. 70 на 140. Я, мабуть, візьму не так обично, але більше думаю. Ось такі рушники. 125. Зовсім інші. До речі, досить приємний рушничок. 125 розмір, 50 на 90. Дивіться, рожевий, який приємний. Колір фуксії. 40 гривень. Кухонні такі маленькі рушнички. Ось дивіться. Розмір 30 на 50. І розмір кухонний, складений вдвоє. Зараз розгорну. Чудові рушнички для кухні. 50 на 30, 40 гривень. Колір, який чудовий, ось я бачу. І ось такі кольори: зелений, бежевий і сіренький. Зі знижкою. Так, і ось такий для рук рушник 40 на
40 на 60. Чудовий рушничок такий для рук, 115. І ось це кольори. Так, і ось такі рушники в цих кольорах, більш привабливі, як на мене. Камера, до речі, не передає рожевий колір, рожевий, наче з сірим, але приємний колір. Розмір 50 на 100, 225. Товстенький такий рушник. Приємний. Далі рушник ось з таким видобленим махра, така видоблена. Бачите? Цей рушник зі знижкою 400 гривень. А був, до речі, 649. Білий, сірий, темно-сірий. Ось такі рушники, які нагадують, наче оксамит. Бачите, з двох сторін. М'якенький, зовсім як не махра, а щось більш ніжніше. 275, розмір 50 на 100. Це взагалі дуже приємний цей рушничок. Так, і ось я бачу 115. Ага, це вже я показувала. Покажу трошки знижки. Вони, до речі, діють до 1 грудня. Подушка. Знижка 550, але це досить індивідуально. Треба приїхати і подивитись, яка саме вам потрібна ковдра зі знижкою. Матраци. Знижки на всі. Безпружинні матраци. Це на матрацник. Плід, бачите, знижка. Для